Друге питання, яке я вважаю вкрай важливе, і цей уряд зобов'язаний негайно це зробити, це заборонити постачання в Україну російської і білоруської електрики. Нагадаю, у жовтні місяці Україна почала купувати російську і білоруську електрику після того, коли слуга Росії Андрій Герус уніс поправки до закону і відкрив фактично українську економіку, українську енергетичну систему для троянського коня із російської і білоруської електроенергії. Це завдало величезних збитків для не лише української енергетики, а для української економіки. Сьогодні в результаті дії Геруса і голови НКРЕКП Валерія Тарасюка Україна фактично перетворилася на повністю енергозалежну країну. Ми імпортуємо електрику, вугілля, газ, нафту, нафтопродукти, маючи всі можливості для того, щоб забезпечувати себе повністю усіма необхідними енергоресурсами, ми перетворилися на енергозалежну державу. Чому? Тому що сьогодні енергетикою в Україні керують фактично вороги України, які працюють на наших конкурентів Росії. Це Андрій Герус, Валерій Тарасюк, голова НКРЕКП. Якщо уряд хоче досягнути тієї мети, яку вони декларують, економічне зростання, вони повинні негайно заборонити в постачання в Україну російської і білоруської електрики, ініціювати відставку голови НКРЕКП Валерія Тарасюка і відставку з посади голови комітету з питань енергетики Андрія Геруса. Ці люди, які знищують українську енергетику, які залишають українських шахтарів і енергетиків без роботи. Андрій Герус, Валерій Тарасюк повинні не просто бути усунені з посад, їх треба в тюрму посадити за те, що вони зробили. І з жовтня минулого року Україна заплатила більше 7 мільярдів гривень Росії за російський газ, за російську електрику, за російське вугілля. Замість того, щоб ці гроші інвестувати у видобуток власного газу, власного вугілля, виробництво своєї електроенергії, платити зарплату нашим людям. Вони мільярди гривень народних українських коштів віддали нашому ворогу Росії. І за рахунок наших коштів фінансують російських пенсіонерів, російську армію, російських енергетиків і шахтарів. Це вороги України. Андрій Герус, Валерій Тарасюк, колишній міністр енергетики Оржель, колишній прем'єр-міністр Гончарук, який закривав очі, мовчав і нічого не робив з цього приводу. І тому я вважаю, що новий уряд, якщо вони хочуть добитися справедливості, добитися економічного зростання, мають негайно закрити постачання російської електрики і білоруської і зробити все, щоб Україна стала енергонезалежною. Оті мільярди доларів, які ми отримали по Стокгольмському арбітражу, повинні піти не на премії керівників Нафтогазу, а на збільшення видобутку власного газу, на енергомодернізацію, на зниження платіжок для українців.